Це місце називають другим Чорнобилем – цукроварів. Понад 20 років тому тут функціонував цукровий завод. Навколо нього кипіло життя. Створювались нові робочі місця, будувались школи та дитсадки. У 2004 році його закрили. Тепер маємо таку картину – розвалені будинки, бите скло та хащі. Різні тревел-блогери об'їздили це місце вздовж і впоперек. Тепер тут і ми, аби показати вам цукроварів без прикрас. Місто почало занепадати після закриття цукрового заводу, який був основною економічною опорою для всієї громади. Ця місцевість давно привернула нашу увагу, тому щойно потеплішало, ми сіли в машину та вирушили туди. Їхати доводилося полями, і без карт можна було б легко заблукати. Прибувши в центр руїн, ми побачили магазин, що нас приємно здивувало. Тут навіть працює відділення пошти. Сьогодні цукроварів нагадує про себе лише порожніми будівлями та зарослими стежками. Хтось давно покинув це місце у пошуках кращого життя, а дехто вважає це своїм домом. Привітними виявились не всі тутешні, адже втомились від тревел-блогерів. Втім, ми знайшли тих, хто готовий показати своє життя без прикрас. Одна з них – пані Юлія. Жінка придбала квартиру нещодавно. Сама зростала тут і працювала на полях з буряком. Я тут живу з 83-го року. Тільки я жила у селі Водяно. У мене там дача була. Жила на дачі, вже дачі порозвалювали. Це собі купила квартиру. Тут такий завод був. Тут робили 3 сміни. Все геть було. І вже нічого нема, порозвалювали. Так, що я вам можу сказати? Нічого нема, та й все, живе тут 50 чоловік, може, і то добре. Автобусів нема, ходимо аж в село, щоб їздити в район, або таксі визивати. Ну, один раз я ж стираю, возю, туалет миваю, їсти варю. Ось тут дрова купляємо, топимо печки, у мене є печка в квартирі, плита, звичайна плита. А якщо тут нема, то ну, печка ж робить. А якщо сильно холодно, ще є, ще включаємо стени, бо вони бетонні, ці квартири, холодно. Живе жінка на соціальні виплати по інвалідності. Мешкати тут змушена через фінансову скруту. Розповідає, що багато нажитого крадуть самі тутешні. Варто тільки залишити домівку. Крадуть, що тут не крадуть, якби тільки ти поїхав. Я оце поїхала у больницю, та добре, що сусіди ось у першому під'їзді. Вони забрали мене телевізор, духовку, мікроволновку, таке. Все повиносили. Ми тут жили, прожили всю життя. За фінансової можливості давно покинула це місце. В тому числі заради своєї онучки, говорить Юлія. Будинки стоять порожні, з дитячого майданчика не лунає сміх, а зі стін обсипається тинькування. Лише вітер гуляє порожніми кімнатами. Відлуння радянської епохи відчувається на кожному кроці серед покинутих квартир. Знайома плитка, класичні люстри, вирізки рецептів з газет на стінах та старі картини. Серед усього цього – купи каміння і сміття. Але це не лякає місцевих жителів. Вони звикли до цього. Вирощують худобу, обробляють землю і навіть приймають онуків на канікули. Для них це звична буденність, на яку вони не скаржаться. Адже це їхній вибір і місце, що тримає їх спогадами. Так, як тут був цукровий завод, тут вже ж подавали квартири, все, тут вже ж, боже мій, яке життя було красиве, хороше. Ну і ми якби тут обоснувалися, мої дітки двоє ходили в цю школу, щоб ви мали в виду садик, який був на всю Кіровоградську область, він був у нас другий по місцю взагалі образування і всього-всього. Ви розумієте, у мене діти до такої степені вже йшли з садика в школу у перший клас, то вони якби відпочивали. Вони вже все знали, вони вже писали, читали. Ви розумієте, тут така навчальна база була взагалі ісключительна. Тут тільки 3 тисячі дорослого населення було. І ці 3 тисячі – це ж скільки діток, ви представляєте? Це ж вся молодь, це ж не то, що були пенсіонери. Це ж зараз вже тут залишилося 50 сімей. Все, готували завод до сезону.
Тобто сезон йде, наприклад, 3-4 місяці, потім опять працюємо, все чистимо, це опять підготовлюємо цукровий завод до слідуючого сезону. Ну, це така праця там була. Нас якби це влаштовувало на те время, понімаєте, для сільської місцевості. Производственна зарплата, тут жить та й жить. Для людей все робилося, тут такий буфет працював, все. Люди не нуждалися. Якщо ти прийшов із зміни, то ти не готуєш там швидко, бо щось з чогось. Там все по таких цінах для людей було, знаєте, навіть вплоть до того, що качки запечені були. Ти могла ось прийти, собі скупитися, і ти не переживаєш, що, наприклад, як ми з чоловіком пішли у зміну, то, наприклад, їсти є що. Як цукровий завод розвивався, йшов якби в хорошому цьому, тут же був дрожжевий цех, кондитерський цех. Тут же ж, ви розумієте, воно ж все від сахара відталкується, це ж не тільки сахар. Там же ж определені цехи такі маленькі. У нас тут працювала железна дорога. Все, будь ласка, до помічни, до самого великого вузла желізного дорожнього, у нас все було підведено. Він, як уже перший раз закрився, люди, якби тут ще ж багато людей було. Люди вийшли на забастовку прямо, тому що тут же ж, розумієте, тут не так просто, воно йшло постепенно. І якби в своє время люди вкладали акції в цукровий завод. Це невеликий процент, там щось 2% це з усього цього, але ж все одно ваучери на них казали. Взагалі-то все одно було це. І так просто проігнорувати людей не можна було, розумієте? Треба щось, якісь відповіді їм було давати, на якій основі закривається, іде розчоти, тому що йшли заборгованість, і пішло, знаєте, як воно так колісом все тягнеться. Надія то ж була ж на щось. Я не знаю, в голові просто не вкладалося, що це вже все, розумієте? Як люди привикли до... робота була, все було, тим більше, тут батьки мої, якби треба було і за батьками другий цей. Кожен собі прилипає до якогось цього, та й живе. Ми хазяйство держимо, розумієте? Ми просто із-за цього виживаємо город, все як положено, живемо з усіх продуктів, все з свого городу, консервація пішло, поїхало. М'ясо в нас теж із свого, тому що ми держимо птицю, і пішло, поїхало. Так і виживаємо, чоловік ходить на роботу. Сьогодні цукроварів привертає увагу лише дослідників, любителів містики та тих, хто шукає незвичні місця для зйомок. Втім, є надії, що територію заводу хтось візьме на баланс, та життя тут вируватиме знову. Їх приєднали, не документально. Документально воно зараз висить все на держмайні, які ми робили запити на держмайно, щоб вони примірно чи передали нам його, бо тут багато що є, що вже такого немає, як воно не ноша числиться по документах. І сюди, тут ще є де завод, велика територія. Тут ми хотіли затягнути якихось інвесторів. Багато хто хоче поставити сонячні батареї, завести сюди. Багато кого хотіли ми сюди затягнути, але ж діло в тому, що воно числиться на держмайні. І це треба зашевелити, щоб примірно держмайно ми зверталися, щоб воно передало, щоб якісь були документи. Навіть найяскравіші місця можуть перетворитися на спогади, наповнені похмурістю та відчуттям зупиненого часу. Саме таким мені запам'ятається цукроварів. Порожні будівлі, фото на стінах і гробова тиша, що панує навкруги. Створюють особливу і навіть трохи моторошну, але водночас заворожуючу атмосферу. Складно повірити, що колись перспективне містечко, яке вміщувало тисячі життів, перетворилось на руїни, де хтось і досі обирає проводити свої дні.